Перший етап вакцинації від COVID-19 стартував на Тячівщині 11 березня. Здійснює її мобільна бригада медиків, до складу якої входять дві лікарки та три медсестри загальної практики сімейної медицини. Медиків щепили індійською вакциною AstraZeneca Covishield. Напередодні в рамках підготовки до вакцинації мобільна бригада пройшла дводенний тренінг в Ужгороді. Сьогодні ми розпочали перший етап вакцинації, що означає, що в перший етап входять лікарі і весь медичний персонал, які працюють із ковідними хворими. На сьогодні заплановано 88. Попередньо нам дають списки, і ми вже маємо розрахувати, як скільки доз нам потрібно. Кожен, хто отримає вакцину, має 30 хвилин бути під наглядом, щоб не сталося якась реакція. Першим вакцинувався керівник медичного закладу, директор КНП «Тячівська районна лікарня» Федір Яринич. Перед процедурою пройшов вимірювання температури та реєстрацію в системі. Каже, після щеплення самопочуття в нормі, наразі вакцинація – єдиний спосіб зупинити поширення ковідної інфекції. Якихось побічних не відчуваю, так що це тільки прививка, і обична, які прививки отримали з дитинства. Так що я приклад показав для всіх, що можуть йти, і треба всім, я думаю, в першу чергу, медичним працівникам, які працюють із ковідними хворими, привитися, отримати прививку. Якщо ми хочемо побороти цей коронавірус, то тільки один шлях, який є, це привит. Чим більше буде привито людей, буде більше, скажімо, колективний імунітет, який буде сформований, і так ми можемо перервати цей ланцюжок передачі цієї інфекції. Думками та враженнями з приводу вакцинації поділились лікарі, що щоденно борються за життя пацієнтів та в числі перших отримали щеплення. Контроль елементарний. Вчора проконтролювала температуру, самопочуття. Зранку стала, поміряла температуру і пішла вакцинуватися. Вакцинація необхідна і не так все страшно, як малюють. Обов'язково треба вакцинуватися. Без вакцини ми далеко не підемо. Дуже важко, дуже багато хворих, всі хворі важкі і хворі молодші. Вони молодіють. В цьому кінця нікого не буде, якщо ми не будемо вакцинуватися. Серед тих, хто отримав першу дозу вакцини, є і лікарі, які вже пережили коронавірус. Я працюю з діточками, хоч діти і не так хворі, дуже рідко, але я вирішив привитися, хоча й перехворів на ковід 7 місяців тому. І ще хочу показати приклад молодим, які бояться давати прививку. Мені 75 років, не страшно, а молоді, яким би дуже потрібно, бояться. Зато я вирішив показати приклад. Медики, які вакцинувалися сьогодні, через 4 тижні пройдуть ревакцинацію. Ми отримали вакцину, отже, ми сьогодні їх вакцинуємо і ми автоматично відкладаємо ще на ревакцинацію. Мусимо мати запас, щоб проревакцинувати. В Тячівському районі працює поки одна мобільна бригада, яка надалі буде виїжджати на місце роботи медперсоналу. Медики бригади кажуть, вакцинація полегшить перебіг хвороби та сприятиме зменшенню летальних випадків. На другому етапі кампанії, який попередньо очікують через 2 місяці, щеплення отримують фахівці первинної ланки медицини. Для цього в амбулаторіях організують тимчасові пункти щеплення.